світ так сильно змінився з тих пір, як я востаннє був на Київському безпековому форуму у 2016 році. Ми переживаємо не просто війну в центрі Європи, а період революційних потрясінь. Як каже шекспірський Гамлет, час вийшов з ладу. Time is out of joint. Це болісний і дезорієнтуючий момент, і це ще далеко до завершення. Щоб залишатися ваш час і ваше терпіння, я продовжу англійську. Мені дуже весело вивчити вашу чудову мову. I still need a microphone, it's true. Я хочу сказати, що цей період революційного підйому буде продовжуватися, і ми бачимо це глибокі факти глобалізації в західному суспільстві. Підйом Трампа, Брекзит в моїй країні і в багатьох країнах дуже потужні відчуття антиелітні, навіть антиекспертні. Це турбує. Китайці і росіяни помітили ці тренди і в деяких випадках ними користуються. І, на мою думку, це соціальна поляризація. Може, знаєшся, коли ми знайдемо нові економічні підходи, які будуть більш справедливими. Тобто це такий, якщо хочете, широкий контекст. А зараз я готовий відповісти на ваше запитання. Як Джеймс, я бачу небезпеку широкомасштабної європейської війни. Якщо Росія буде вірити, що вона перемагає в Україні, якщо Сполучені Штати не будуть повністю відданими НАТО, то буде набагато більша вірогідність, що росіяни будуть випробувати статтю 5. Друге, я хочу сказати, що система Путіна, на мою думку, не може витримати своє існування без того, щоб бути у стані війни. Сергій Медведєв, російський історик, писав і говорив, війна – це нова нормальність для російського суспільства. Можливо, це вважається нормальною для російського суспільства, але вона стає серцевиною російської ідентичності. І це довгострокові проблеми, з якими нам доведеться мати справу. Але це не означає, що ми знаходимося на межі глобальної війни. Я думаю, що ядерна стримування працює поки що, і воно буде продовжувати це робити у відносинах між Сполученими Штатами і Росією з одного боку і між Сполученими Штатами і Китаєм з іншого. Як сказала Мар'яна, ми зараз маємо драйв щодо ядерного поширення. Це небезпечна штука. І маємо сказати, що зараз багато урядів дуже проблем, з якими стикаються уряди, як надзвичайно хаотичні. Кліматичні зміни, демографічні зміни. І це домінуватиме в міжнародних відносинах протягом тривалого часу. Але, на мою думку, російська війна в Україні буде тривалою війною. Росія зав'язне в цій країні на роки. І це не є умовою, очевидно, не зараз, щоб вести більш широку війну, попри велику кількість українців, які від цього страждають і гинуть. Адже мене вчора вразила деяка статистика, яку я бачив, демографічна статистика, що 75% країн у світі до 2050 року в них населення зменшиться нижче рівня заміщення населення. Але зростання населення буде зосереджено в основному в країнах Субсахарської Африки, в Азії, і це створює серйозні загрози, зв'язані з нестачею ресурсів, кліматичними змінами. Тобто ми маємо справу з бебі-бумом і зменшенням народженості. І це може бути
дуже серйозним набором викликів для безпеки. На цьому я завершую, але я не бачу ніякої негайної вірогідності цього більш широкої конфронтації зараз. Можливо, наступні 50-70 років ми щось таке побачимо.